розцвіла білим цвітом моя квітка кохання, лілія. Приплив до берега мій білий весільний тапок 42-го розміру, туфелька Золушки. І ніхто не хоче дістати. Зато я дістала джина із пляшки. Буде тепер моїм женіхом. А он там, вдалині, в кульочку плавають два яйця. З якої це казки? Як вони сюди попали?